реформа лісового господарства та прозора робота народних обранців. Такі основні теми розглядали на двох профільних комісіях Івано-Франківської обласної ради. Деталі знає наша Тетяна Дадак. До Коломийського агролісгоспу планують приєднати Снятинське та частину Надвірнянського лісництва. Депутати кажуть, для людей нічого не зміниться, натомість підприємство зможе оформляти більш вигідні тендери. Крупнотоварне виробництво у більшості випадків виграє перед дрібними. Чи то в придбанні техніки, чи в придбанні матеріалів, чи в придбанні навіть технологій. Це крупним завжди легше втриматися. Навіть в даний час чи проведення тендерів, чи проведення бронювання людей. Але хочу заспокоїти, що працювати вони будуть у тому самому режимі, і населенню, людям не прийдеться їздити десь в центральний офіс шукати, де би можна було виписати деревину. Це все буде працювати, як і працювало. Бути ближчими до народу. З такою метою депутати впровадили на комісіях поіменне відкрите голосування. На порядку денного у нас всього-навсього два питання. Вони, в принципі, технічні, про внесення змін до положення про постійні тимчасові комісії, це там технічні зміни, вони полягають в тому, щоб більшістю голосів, було у нас просто більшістю голосів, приймалось рішення, тепер відкрите голосування буде. І більшість голосів підписано головою і секретарем комісії. І друге питання – це про внесення змін до рішення обласної ради про навчання депутатів та осіб, які працюють та перебувають у кадровому резерві органів місцевого самоврядування. Там дві людини просто не прийшли на навчання чи відмовились, і ми там міняємо бюджет і дві суми. Усі розглянуті питання винесуть на найближчу сесію обласної ради.